Акробати, еквілібристи та гімнасти. Дніпро запалив 11-й фестиваль «Яскрава арена Дніпра». Під куполом Дніпропетровського цирку виступали найкращі юні циркові артисти з України та Угорщини. Фестиваль відкрили феєричним шоу «Ніч у цирку». Як це було, дивіться далі. Чотириста юних артистів та 160 номерів циркового мистецтва. Два дні під куполом Дніпропетровського цирку артисти дивували глядачів гімнастичними, акробатичними номерами, жонглюванням, еквілібристикою та каучуком. Вихованці Новомосковської циркової студії створювали магічну атмосферу своїм неоновим шоу. Шоу було дуже важливим для нас, ми до нього довго готувалися. Сьогодні ми представляємо своє неонове шоу з використанням світового та піксельного реквізиту. Це такі, на перший погляд, здається, звичайні палочки, але коли вимикається світло та вмикаються вони, створюється справжнє диво, справжні гарні картинки, які захоплюють всіх. Дніпровська артистка Валерія Кондрікова вражала глядацьку залу та журі своєю неординарністю та майстерністю. Сьогодні я представляю такий дуже специфічний жанр. Я працюю на волосах, на своїх. Та в цілому цирковим я займаюся 12 років в різних жанрах. Тобто, якщо треба, я залезу абсолютно на будь-який реквізит. Це йде замот на колечко. Оп, підвісили і полетіло. Відкрило фестиваль «Яскрава арена 2021» феєричне космічне шоу «Ніч у цирку». В основі перформансу – вічна історія маленького принца, розповіла директорка фесту Ольга Обласова. Цей космічний перформанс якраз придумали і створили учасники нашого циркового фестивалю. Вони не мали можливості разом репетирувати, вони тільки об'єднали зусилля, спочатку дистанційно, а тепер всі разом. Ми дуже старалися, ми робили це з великою любов'ю, і ми хочемо, щоб всі побачили, наскільки важливим, яскравим мистецтвом є цирк. Цьогоріч у фесті взяли участь юні артисти з 10 областей України. Завітали до Дніпра й цирка чи Угорщини. Всі виступи оцінювали заслужені діячі культури, фахівці циркового мистецтва та директори українських цирків. Арт-менеджер Будапештського цирку Крістіан Крістоф зазначив, на світовій цирковій арені українські артисти не пасуть задніх. На світовому рівні Україна вважається одним із найвисоких, тому що у вас є система студія, нереально большой, и она очень-очень мощная, очень хорошая. И мы как Будапешт или Монте-Карло, и в Париж всегда принимаем очень много талантов из Украины. Ті, хто не зміг потрапити на фестиваль, зможуть переглянути його в записі на сторінках «Яскравої країни» у Фейсбук та на Ютуб. Марія Требушенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал відкритий.